Під Донецьком, де ворожі позиції бойовиків дуже близько до українських, спостерігається відносне затишшя. Однак найманці намагаються тримати військових у постійній напрузі, проводять ротацію, замінюють військову техніку. Детальніше розкажуть мої колеги. Українські позиції під Мар'їнкою. Попереду засніжений степ і обмерзлі терикони. Морози дещо знизили активність бойовиків. Нещодавно у них відбулася ротація, тож противник більше зайнятий зміцненням своїх вогневих точок, аніж обстрілом наших позицій. На даний час вони стараються окопатися. Чим поближче подійти і закопатися. За пару тижнів назад вони там окопні міни зривали. Окапуватися, да, стараємось не давати їм. Чудово чути, особливо в нічний час. Бо вдень ніхто техніку не ганяє, як іде заміна техніки. І що саме? БМП, танки почалися проводитись рекогносцировки, які ми спостерігали в прилади спостереження. Як ходять, дивляться, де краще закопати нові позиції, якісь нові вогневі точки створити. Незабаром тишу морозного дня порушили серії вибухів. Це практично планова прострілка наших позицій, розповідає спостерігач Олексій. Противник намагається тримати українських військових у постійній напрузі. Ну, зазвичай розпочинають з кулеметів, а потім вже гранатомети, ну, в залежності від ситуації. До гранатометів не дійшло. Незабаром ворожий обстріл припинився. Користуючись затишшям, українські бійці взялися зміцнювати позиції. Війна на Донбасі – це ще і постійна тяжка робота за будь-якої погоди. Анастасія Старовойт, Руслан Сміщук, Сергій Дубінін. Новини. Телеканал «Інтер».